Вже третій рік поспіль у Кременчуці проходять яхтові регати. Яскраві та різноманітні вітрила на Дніпрі вже стали однією з родзинок Кременчука. Як і минулоріч, наприкінці весни проходить відкриття яхтового сезону. І вже цієї суботи, 29 травня, кременчужани можуть стати глядачами першої регати у 2021 році. У нас планується 16-18 йохт. Початок змагань буде в 10-й годині, буде привітання, і початок десь в 11 в районі Кавковського моста сторони порту навколо острова Шаломай. Тобто видно буде з мосту, буде видно із в районі грузового порту, там буде видно, тому що не всі яхти мають завальні такі обладнання. І вони не всі можуть піти на ту сторону. Організатори очікують близько 20 яхт, що братимуть участь у регаті. Це будуть яхтсмени з Кременчука, Світловодська та Горішніх плавнів. До того ж, очікується вихід на Дніпро екіпажу на експедиційній яхті «Вікторі», яка з минулого тижня пришвартована у Кременчуцькому яхтовому клубі «Санторіні». Тож вже цієї суботи містяни зможуть побачити довгоочікувану регату на Дніпрі. Спостерігати, як романтики на вітрилах підкорюють бурхливі хвилі Дніпра, можна в районі пляжу біля Афін з 11-ї години. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.